Післявиборча кампанія, навіть довша за виборчу, нарешті добігла кінця. Дипкорпус майже сформований. Судові розбірки за мандат між соціалістом Ігорем Калашником і білосердечним Баймурзою Бакашевим завершилися. 15 грудня 2010 року Черкаська міська виборча комісія прийняла постанову, якою зареєструвала депутата Черкаської міської ради Бакашева Баймурзу Алієвича. Ще одне місце в Раді поки що вакантне. Віктор Дубина досі визначається, бути йому міським депутатом чи районним. А в нинішніх обранців головний клопіт – бюджет. Його підкоригували. Коли ми формували міський бюджет цього року, прогнозні показники у нас були значно завищені. Навіть порівняно з тим, як зростала, планувала зростати Україна десь в середньому на 13%, то наші завдання були 23% зростання. Тотальна економія та позички, і черкаси все ж прямують у Новий рік без боргів. А от прогнози на 2011-й невтішні. Вперше за всю історію незалежної України місцеві бюджети на виконання повноважень держави, тобто на галузі освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури і спорту, отримали коштів менше, ніж у попередні роки. Це при тому, що потреба зросла приблизно на 20%. Урядовці фактично залишили освітян і медиків Черкас у 2011-му без зарплати на 2,5 місяці. Принаймні, так буде, якщо ухвалять бюджет країни у нинішньому вигляді. Міські ж обранці, як могли на сьогодні, подбали про наповнення бюджету розвитку наступного року. У нас бюджет наповнюється за рахунок податків на вчителів, на лікарів, на державних службовців і на працівників середніх або крупних підприємств. Самі приватні підприємці або їхні найняті працівники, вони наповнюють міський бюджет лише на 7%, а на 93% наповнюють вчителі, лікарі, державні службовці. Це не є правильно. Якщо ми ведемо розмову про те, що нам треба за щось існувати, на мій погляд, ми маємо, так сказати, повне право встановити ставки єдиного податку на максимальну рівні на сьогоднішній день дозволеному державі. Майже так і зробили. З наступного року фіксований податок для всіх буде 100 гривень, єдиний – 200. Максимальну планку в 400 гривень депутати вирішили не брати. Натомість виняток зробили для торговців вітчизняними газетами та книгами, розповсюджувачів держлотерей та проїзних квитків. Вони сплачуватимуть по 60 гривень. Єдиний податок для надавачів послуг із обслуговування ОСББ та соціальної допомоги становить відповідно 140 та 75 гривень. За рахунок таких новацій спрощенці поповнять бюджет розвитку в 2011-му 20 мільйонами гривень. А от фізичні особи зі своїх зарплат відрахують туди аж 350 мільйонів. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, Віка новини.